Вы сказали, не хотите выглядеть киношно. Я про кино вспомнил сразу. То, что Ахтем снялся из Таблаев. Вы смотрели фильм? Так, я дивився, причому один раз з Ахтемом, і ми так після того з ним дуже в дружніх стосунках. Ем, Знаєте, перша прем'єра, я тоді працював в Академії патрульної поліції. Ми разом з поліцейськими, всіми, хто воював, нас там було чоловік 10, ті, хто був в аеропорту, сиділи. І я зловив себе на думці, от я півфільму порівнював, ну, це ось трошки не так виглядало. Це, ну, звертав увагу на якісь зовнішні частини. Ну, що зрозуміло, що це ж не термінал, що це щось. Але на другій половині я відчув, що в мене серце почало калататися більше. Ну, от щось почало відбуватися, десь якісь діалоги, якісь емоції. А другий фільм, коли вже Ахтем його привіз в Миколаїв, то я вже дивився по-іншому. Я дивився це як дійсно художній фільм. Я не звертав увагу на ось ці зовнішні речі, звертав увагу на діалоги, на людей, на що вони переживають, десь порівнював тих самих своїх побратимів, які, ну, теж всі були дуже різні. І дійсно він мене вже зачепив ось з емоційної точки зору. Ну, если вас зацепил эмоционально, вы необычный зритель, вы как бы про себя смотрели. Ну, значит Ахтему удалось.